Тільки ця пісня, де треба, якщо змога збивати всі. А давайте ми почнемо, як завжди. Най-я-най-я-най-я-най-я. Всі разом! Най-я-най-я-най-я-най-я. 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 Всі разом, давай! Най-я-най-я-най-я-най-я. Ніхто не поє. Най-я-най-я-най-я-най-я. Що це за пісня, пісня за такая, усі мені строчки закінчуються най-я. Най-я-най-я, це зовсім не наюз, далека цю я пісню пізнаю, то там у тексту трошки креатая, пошукаю я родичів Китая, дуже схожий на Конфуція. Най-я-най-я-най-я-най-я. Всі разом! Най-я-най-я-най-я-най-я. Най-я народів листя убивая, ось знову вийшли ми на най-я. Най-я. Всі разом! Козак від радості стрибає, у сараї свиня відпочиває, ось таку ми батьківщину має. Най-я-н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 ай-я. Україно, нення моя. Всі разом! Най-я-най-я-най-я-най-я. Спасибо. Ну и напоследок.